Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серко, і сьогодні ми будемо чи продовжувати там, чи, ну, не знаю, розпочинати нову кампанію «Віктори 2» з майбутньою Європою. Друзі, суть у тому, що ви знаєте з попереднього відео, ті, хто дивиться, що мені довелося відправити комп'ютер мій на ремонт, тож усі свої збереження стосовно різних проєктів мене повидалялись, тож доведеться заново розпочинати нові кампанії. Є в цьому і позитив. Позитив в тому, що я скачав оновлену версію Future Європи або ж майбутньої Європи стосовно Вікторія 2. Тут є більш динамічно пророблена економіка, політика, військова сфера, ну і взагалі більш таки мод стає набагато цікавіше. Як ви бачите, що з'явилися такі нові держави, як Харківська Народна Республіка, Одеська Народна Республіка, Дніпр, Крим і Казаки, яка взяла собі Луганську та Донецьку областей. Стосовно продумувати відразу ж таки не будемо, знову ж таки, колесо, тому що ми всі прекрасно знаємо, яка головна мета Серго. Серго головна мета – це в першу чергу об'єднати Україну. Тобто в сьогоднішньому випуску я попробую повернути собі такі території, як Котовськ, Одесу, Харків, а по можливості такі регіони центральної України, як Ніколаїв, Херсон, Запоріжжя, Дніпропетровськ і Кіровоград. Ну, якщо ще повезе, то можемо навіть повоювати за Крим. І так, дорогі мої друзі, якщо ви будете хотіти дивитися надалі випуски стосовно Вікторія 2, то безперечно ставте лайки. Першочергове моє завдання, яке полягає, це відновити економіку та промисловість нашої держави. Якщо це ми зможемо зробити, то безпосередньо зможемо досягти великих успіхів. Розказувати, хто яка є держава, на якому рівні, немає сенсу, тому що ви знаєте прекрасно, що є в нас великі держави, такі як Японія, Тюркський Халіфат, Алманія, Нанкінська Федерація, Руська Республіка, які є фактично були і є великими регіонами. Головна ціль Серго, вона полягає в тому, що мені якнайшвидше треба закупити більше території, зробити сильну армію, тому що нам Польща на заході дихає в потилицю, ну а на сході Руська Республіка, яка хоче відновити свій вплив і втягнути Україну свою в політичну гру. Тож, за перший рік, за 2099 рік, Декларація Незалежності Прусії, от Прусія тут у нас пройшла, от Прусія проголосила про свою незалежність, а перший рік наш буде дуже такий, знаєте, ну, скучний, нудний, тому що я в першу чергу буду старатися відновлювати економіку, от подивіться, вивчаємо ми різні такі галузі, сфери, від яких буде залежати доля нашої країни. Підготовлювати армію будемо безпосередньо, от давайте зробимо привід до війни, будемо захоплювати Одеську Народну Республіку, через ігровий рік нас буде можливість все зробити, надіюся, от подивіться, вже відразу ж таки 11,65% безчестя є. Якщо брати рішення, то безпосередньо можемо зробити велику державу, перенести столицю, покинути сферу впливу і п'ятилітній план, так як комуністична партія в Україні перебуває на вищому рівні. Ми перебуваємо під зоною впливу таких держав, як, напевно, Російська Республіка, а тож збільшуємо фінансування управління, також навчальні заклади і підтягуємо свою армію до 90%. Гадаю, що це буде якраз саме те, що мені потрібно. Стосовно от виправдання до війни, ще раз кажу, що майже рік доведеться нам це все зробити, замудити діло, щоб виправдати війну проти Одеської Народної Республіки, ну і при тому свою економіку не нагнути так, як мені, треба накопичити трошки грошей і побудувати ось такий машиностроїтельний цех. Ну, це зробити треба в першу чергу. Стосовно рухів в Україні ніяких немає. Можемо робити доступні політичні реформи, а також соціальні реформи. Реваншизм у нас є 41%, і можемо назначити правящу партію аж із 2103 року. Ну, досить так, знаєте, цікаво. От, дійсно цікаво. Давайте будемо снайперів собі відновлювати, тому що костяк української держави це полягає в їхній армії. Чим більша у нас армія, чим сильніша у нас економіка, тим безпосередньо наша Україна буде більш така потужніша в різних економічних чи там неекономічних планах. В Києві будуємо цех такий треба будувати в Києві, так як без нього тут не обійтися. Давайте от його побудуємо в Київській області. Залишається ще зовсім трошки, щоб виправдати війну, це 54 дні. Я відправляю свої війська сюди, от за таку невеличку кількість днів, а буде у нас можливість, ну не знаю там, не знаю, друзі, буде можливість оголосити війну Одеській Народній Республіці. Згідно з цього будемо робити інші
заклади, заходи, щоб захопити більше території. Відповідається, безчестя, хоча й перебуває в нас на досить високому такому рівні, ну, але воно поки що може контролюватися нашими військами, ну і тим більше може контролюватися нашими діями. Одеську Народну Республіку, так, у них хтось союзник, я в них союзник Дніпр, я захоплю Одеську Народну Республіку, подивіться, я попробую захопити якнайшвидше. А так як, якщо ще вдасться воювати з іншими країнами, це буде просто супер, тому що головна мета в сьогоднішньому випуску – це захопити центральну Україну. А чи вдасться мені це зробити, чи не вдасться це зробити, я не знаю. Друзі, Дніпр не підтримав, до речі, їх не підтримав, от наскільки я бачу. От хто ще ж них в союзник? Їх не підтримав Дніпр, але ми будемо будувати привід до війни проти Дніпропетровської республіки. От бачу, що таке в нас навіть є. І давайте заключимо мир. Оточки вивчення є навіть. Знаєте, на перших порах дуже важко щось приймати, тому що перший рік у нас ігровий є, ми пережили. Фактично ми відбуваємося, бо ми вже є тепер в 22 столітті. Захоплюємо ми Одесу, вихід до моря, це вже в нас здобуто, тому що, бачите, першочергове моє завдання – це мати вихід до моря, тому що чим більше статичних пунктиків у нас буде на нашу користь, то тим все краще. А до того ж, у Одеській Народній Республіці, от бачите, що економіка досить непогана, промисловість також була непогана, так як 4 фабрики – це великий такий внесок стосовно нашої політики. Також подивимося, що ж є. От є в нас деякі виплати, які я повинен фактично дати. Ну і не забувати про українську армію, так як рівень безчестя, вона зростає. Зростає з тим фактором, що ми надалі продовжуємо агресивну свою політику на зовнішній арені. Ми не перебуваємо, на щастя, під зоною сфери впливу в Російської Федерації. Але я в мене можливість здобути і постаратися зробити, щоб наша українська армія була набагато більша. Тобто артилерії і снайперів нам не помішає. От нам не завадить, ще плюс до того, подивіться, економіка щось у мене дуже хандрить. Не розумію чому. Давайте збільшимо пошлини, напевно. Оце що? Так, війна. Ну, я прийму таке рішення. А чи будемо ми приймати участь у війні, а чи ні, все ж таки, це таке, знаєте, питання. Це питання часу. Ідель-Урал. Ну, я не буду приймати участь у війні проти Урала, але я хотів би зберегти союз. От, подивіться, йде війна в Європі. Польща просить право проходу. Я надаю полякам право проходу. Бачу, що вони воюють навіть із Закарпаття. Моя наступна ціль буде проти Польщі щось замутити, тому що, подивіться, ну, хрен його знає. Поляки дуже небезпечний такий суперник, до того, що вони захопили Закарпаття від Угорщини і продовжують тиснути на українську землю. Першочергово я хотів би здобути перемогу над Дніпром і підтягнути армію, наскільки це буде можливо. Тому що чим сильніша в мене армія, тим все краще. Чим краще в нас положення з геополітики, тим ми будемо впевненіше ставати на такому рівні, я не знаю, ну, на рівні геополітики. Хоча я політик недалекий, але знаю точно, що вихід до моря – це є дуже важливо для любої країни, так як таким чином можемо торгувати, от так як в нас є Одеса тепер під нашим контролем, це вже є великий плюс. Якщо я ще закуплю Дніпропетровську область або ж Дніпропетровську Народну Республіку, то це взагалі буде великий бонус стосовно по різних параметрах, адже це дасть і буде каталізатором нових змін, змін для України, які будуть, як правило, дуже, ну, дуже позитивно так відбиватись на взагалі геополітиці нашої країни. Тепер в мене є привід до війни проти Дніпропетровської області, я безпосередньо його буду старатися випробувати, от подивіться, в нас є можливість. Йду війною на Дніпро. Чи підтримає їх Харківська Народна Республіка? Так, їх підтримала Харківська Народна Республіка, ну, але мене це особо не бентежить, так як я буду продовжувати свою тиснути, свою політику і розгромлювати їхню армію. Біля Одеської області йде велика битва, ми виграли в Котовську, але програли, ну, неподалік. Ну, неподалік від Полтави, чи, можливо, навіть і в самій Полтаві. Битва за Кривоград іде нашим ходом, величезна битва, від якої залежить доля нашої країни, але і тут ми вмудрились здобути перемогу. А ця перемога відбилась просто колосально для нас, так як престиж і зріс країни суттєво. Далі і надалі продовжуємо тиснути, будемо боротися проти ворога. Моя головна мета – це знищити всю їхню армію і розгромити їхній дух. Ну от давайте сюди перенаправимо свої дивізії також. Іде вже другий рік нашої кампанії, нашої невеличкої війни.
Ну, але добре. От я б сказав, що розпочинається наша кампанія нова в Вікторія Дас майбутнього Європи просто шикарно. А тепер я попробую захопити Харків, хоча завоювати Харків мені не вдасться, так як у мене безчестя рівень, дуже великий рівень безчестя, і не хотів би я ризикувати там готуватись до нового приводу до війни. Дніпропетровська держава під нами, і таким чином Україна знову ж таки перемогла. Київ здобув дві великі перемоги, у нас є вихід до моря, тепер у нас є центральна Україна, Київська Республіка чи Київська держава рівняється до таких країн, як Румунія, Польща і Російської Федерації. Ми зажаті з трьох боків, але ми є непереможними і будемо непереможними, якщо будемо правильно підходити до політики. Політика то в нас проста, нам треба вижити і не тільки. Нам треба не тільки вижити, тому що в сьогоднішньому випуску навряд чи мені вдасться ще захопити якісь території, тому що рівень безчестя в нас вже 20% перебуває, а це є недопустимо. Я вам так по таємниці скажу, що чим більше у нас рівень безчестя, тим це недобре. От недобре, так як ми не маємо нагоди, воювати з іншими країнами. Але в нас є безліч справ, якими треба зайнятися, це, допустимо, відновлювати свою внутрішню політику, зменшувати податки, як я от таке роблю, проводити ефективне вивчення різних галузей і робити все, щоб люди були довольні. Щоб люди були задоволені життям в Україні, в такій новій Україні, в новій такій незвичайній формі. Ну а щоб наша армія зростала, тому що ми тепер перебуваємо на 31-му рівні, особо, що якщо судити, це непоганий рівень для європейського рівня, ну але так як ми зажаті з різних боків, це замало. Ну це занадто мало. Мало в тій області, тому що я не зможу вижити проти поляків в разі, якщо вони на мене нападуть. Тож мені треба якнайшвидше робити переворот, от таку революцію в сфері своїх військово-збройних сил, ну і зробити революцію у сфері, я не знаю, економіки та промисловості, тому що промисловість хоча й перебуває на 23-му рівні, а цього поки що занадто мало. Ми будуємо фабрики, але це є таке, знаєте, другорядна задача. 16-те місце перебуває Україна, ми здобули велику перемогу, здобули Дніпропетровську область, також Одеса тепер під нами, залишається Харківська Народна Республіка та Автономна Республіка Крим. Проводити якісь внутрішні політики, давайте я лише хочу зробити таке, ну як вам сказати, безплатну освіту, що мені вдалося зробити от поліція, хоча соціалістів перебуває 80%, ні хрена собі, скільки соціалістів тут у нас є. І тепер я потихеньку буду відновлювати українську армію. Перші кроки я здобув, друзі. От те, що я хотів, те, що я зміг зробити, мені вдалося. Доводиться тепер займатися внутрішньою політикою, тому що от ви бачите, самі спостерігаєте за тим фактором, що особо-то внутрішня політика в Україні не дуже проходить уже третій рік нашої кампанії, і я б сказав, що непогано. От я б сказав, друзі, що це непогано, треба ще мені закупити деякі товари, бляха-муха, щоб відновити економічне життя і налагодити його, так як промисловість українська не зростає. Не зростає за простої причини. От, блін. Ну хай йому грець. Не треба. Армія відновлюється, 34-те місце перебуває тепер наша армія. Хотів би я ще в Києві і прифронтових містечках з Російською Федерацією побудувати різні фортеці першого рівня, тому що це, ну, необхідно зробити. От живучи в Україні в теперішніх умовах, це є просто необхідність, аби таке замутити. І військово-морські сили. От Лінкольн хоча б один, також авіаносець, атомна підлодка. Хай це буде. Білорусія просить право проходу, я надаю Білорусі право проходу, вона воює проти там Северо-Росії. Я навіть підтримую в фінансовому плані білоруську землю, тому що браття білоруси не так-то далеко пішли з військового плану проти нас. Тим більше це є країна, яка є дуже важлива для України. Ми пробуємо під контролем Польщі, от подивіться, ми є у сфері впливу Річ Посполити, ну але а це буде тимчасове явище, тому що от ніхрена собі навіть союз ми можемо забутити з ними. Я б не хотів бути частиною Річ Посполити, мені треба будувати свою державу, мені треба, знаєте, готуватися до нових висот, накопичувати велику фінансову таку потужну підтримку і готуватися до війни проти Річ Посполитої. Ця підготовка буде дуже жахлива, я б сказав, що вона дуже таки навіть і важка, ну але це необхідна міра, якою доведеться йти українцям. Так, снайперів ще більше.
так собі зробимо. От уже бачите, що економічне положення йде на спад. Річ Посполита перебуває там на сьомому місці, чи на якому? Так. Вони перебувають на сьомому місці, і давайте я попробую. Я попробую щось домовитися з білорусами. Білоруси не хочуть, хоча от попросити правопроходу від них не вдасться. От не вдається попросити правопроходу. Руська Федерація так собі живе. От подивимося, як змінився світ. А станом на 2002 рік, уже кінець ось такий 2002 року, Європа, то суттєво, то Угорщина майже знищена, зажата з польського боку, та також у Йогославії. А в новому світі змін особо то великих немає, от як ви бачите. Ну і безчестя рівень, який наш падає. Суттєво падає. Політична партія є комуністична, але я буду старатися це змінити, тому що я є фактично демократом і постараюся зробити все, що в моїх силах, аби демократія перемогла. Рівень армії на 31-му місці перебуває. Давайте ще я буду збільшувати інтенсивність нашої української армії, хоча б запустилася промисловість, до речі, наскільки я бачу. Танки собі побудуємо. І прекрасно. Просто чудово. Думаю, друзі, на сьогодні це все, тому що я зробив все, що зміг. Я вам показав новий старт. Вже вам вибирати, чи будемо, я не знаю, там продовжувати проходити такий проект. Білоруси заключили з нами союз. Подивимося, чи Російська Республіка також заключить з нами союз, тому що вони навіть є в союзі з Польщею. І якщо доведеться воювати проти Річ Посполитої, то доведеться воювати навіть проти Руської Республіки. А проте в нас маневри не сієї далі, от ми можемо навіть собі йти шляхом на Харківську Народну Республіку, також шляхом на Крим, яким є першочерговим таким моїм завданням, і схід України, якого треба захопити, це точно. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все, я дякую за перегляди, дякую за те, що ви закарпатським геймером, до побачення всім, та хай вам щастить. Бережіть себе, друзі, і любіть.